До студії «Нового дня» завітала директор Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Чекар. Вітаємо вас. Добрий день. Хотілося б задати перше питання для вас. Які роботодавці мають зареєструватися у Фонді захисту соціального захисту інвалідів? Ну, для того, щоб зареєструватися у відділенні Фонду соціального захисту інвалідів, треба не дуже багато критеріїв. Перший критерій – це наявність найманих працівників, які працюють на постійній основі, і чисельність зазначених працівників складає 8 і більше. Наступною умовою це для реєстрації – це подання до відділення фонду заяви, відповідної заяви з довідкою про державну реєстрацію. Цю заяву можна надати до відділення фонду, як особисто прийшовши до відділення, а також рекомендованим листом. Новостворені підприємства, установи, організації, які тільки створилися або збільшили чисельність, на протязі 10 днів після до 1 лютого наступного року за роком створення повинні надати зазначену заяву до відділення фонду. Крім того, ті підприємства, установи, організації, в яких змінився власник, змінилися реквізити, змінилася адреса, на протязі 10 днів також повинні надати заяву до відділення фонду для того, щоб ми здійснили реєстрацію. В свою чергу, відділення фонду на протязі 10 днів повинні повідомити роботодавця про вчинені дії, тобто реєстрацію, і надати довідку про реєстрацію. Хотілося б задати вам питання щодо того, чи є обов'язковим ця реєстрація роботодавців і чи є роботодавці, які можуть не зареєструватися? Є закон України, стаття 19 закону України про основи соціальної захищеності інвалідів. Є також постанова Кабінету міністрів, згідно якої роботодавці, ще раз наголошую, які використовують найману працю на постійній основі і мають 8 і більше осіб, повинні зареєструватися у відділенні фонду. Які звіти роботодавці мають надавати до вашого відділення, яким чином і який граничний строк подання цього звіту? Як я вже наголошувала, всі роботодавці мають до 1 березня кожного року звітувати до відділення фонду. Форма звіту – це форма 10ПІ, яка надається як на бумажних носіях, так можна надатися особисто роботодавцям, також і рекомендованим листом. Про зазначена форма встановленого зразку, в якої відображається середня облікова чисельність штатних працівників, норматив виконання робочих місць, кількість осіб з інвалідністю, які працюють, також середня річна заробітна плата найманого працівника-інваліда, і у разі невиконання нормативу – це розмір розрахованої адміністративно-господарської санкції. Ще хочу наголосити, що норматив для працевлаштування інвалідів, він складає для підприємств, установ, організацій, які мають від 8 до 25 осіб, це одна одиниця повинна бути, а для більше 25 осіб – це 4% від загальнооблікової чисельності найманих працівників на підприємстві. Не дарма ми вас питали про те, чи обов'язковим є працевлаштування людей з інвалідністю, тому що зараз питання про те, які роботодавці, які не виконують норматив, не працевлаштовують у себе людей з інвалідністю, які санкції на них чекають. Так, якщо роботодавець не виконує норматив працевлаштування робочих місць, в цьому випадку, згідно законодавства, передбачено штрафні санкції, які розраховує роботодавець сам, і розмір штрафної санкції складається із середньорічної заробітної плати за кожного непрацевлаштованого інваліда. Тобто, якщо один інвалід не працевлаштований, середньорічна заробітна плата на зазначеному підприємстві і буде штрафна санкція цього підприємства. Хотілося б також дізнатися, на які цілі фонд витрачає гроші, які зібрані з роботодавців, можна сказати, які не виконують нормативи. Значить, всі кошти, які відділення фонду отримує від надходження адміністративно-штрафних санкцій, вони надходять до державного бюджету.
Відповідно до виконання наших функціональних обов'язків та завдань, які покладені на відділення фонду, зазначені кошти йдуть в першу чергу, це надання фінансової допомоги підприємствам громадських організацій інвалідів, надання фінансової допомоги інвалідам на здійснення передплати періодичних видань, надання фінансової допомоги на оплати вартості навчання. Також ми здійснюємо фінансування Миколаївського протезно-ортопедичного підприємства у напрямку складне протезування. Також є інші напрямки діяльності, це фінансування надання фінансової допомоги на зміцнення матеріально-технічної бази підприємств чи покращення санітарно-гігієнічного стану підприємств. Ну і також надання роботодавцям, які використовують найману працю, це дотація на створення робочих місць, це компенсація єдиного внеску. Хотілося б також останнє питання вам задати, саме для людей з інвалідністю. Куди вони можуть звернутися, якщо їм відмовлено у роботі, і чи мають вони право на якусь моральну компенсацію, чи, можливо, взагалі на звернення того, що їх не приймають на роботу? Ну, на сьогоднішній день зазначеним питанням звернення в зв'язку з непрацевлаштуванням є Державна інспекція праці, яка займається цими питаннями. Ну, люба установа, яка опікується проблемами, як відділення фонду, як Департамент соціального захисту інвалідів, як громадські організації, які опікуються проблемами інвалідів, вони будуть приймати участь у вирішенні зазначених питань і допомогти бажати інвалідам. Нагадуємо нашим телеглядачам, що до студії Нового дня завітала Ірина Чекар, директор Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів.